Усього на зустріч біля місцевого клубу завітали близько півсотні лисівців. Багатьом не до кінця зрозумілі принципи та ідеї децентралізації. Але більшість вже мають своє бачення, з ким і в яку громаду об'єднуватися. Причому люди розділилися на два табори. Одні впевнені, що потрібно зберегти сільську самобутність і саме лисівку зробити центром об'єднаної громади. На що мені їхати у Красноармійськ, як я живу в Лісовці? Я пенсіонерка, мені 68 років. От я хочу, щоб воно було, громада була тут. Ми сільські люди, привикші тут, і наші діти тут. От. І я думаю, нам треба залишатися тут. Нам город ні к чому. От в Лисовці, з центром, в Лисовці село, наші села об'єднати. І район, будемо сподіватися, буде підтримувати, як-то це все фінансувати наші, в общем, начинання. Лисівську громаду, тому що в нас є землі, в нас є свій бюджет, і його хватить для того, щоб наша громада розвивалася і щоб було нам хорошо, а не городу. Село є село, туди чи дійде сюди з Покровська, чи не дійде. А тут самі будемо розпоряджатися бюджетом. Інша частина лисівців виступає за входження у велику громаду з сусідніх міст і сіл з центром Покровську. Я согласен, Покровськ. Я согласен. А отут, як нас Покровськ прийме, отут я не знаю. Вони ще не сказали. Я вважаю, що треба к городу. Ми як худо-бідно, за всім йдемо в город. У мене перед Новим годом заболів ребенок. Два года у февралі їй було. 39 температура. Я приїжджаю в город, нас в городі не приймають. Говорять, їжджайте в Гришино, у вас є своя амбулаторія. Нас хто-небудь спросив, хочемо ми в Гришино з больниці чи ні? Я за Покровськ, там все є. І от, як жінка сказала, правильний магазин, і ринок, і больниця, і пожарний, і налоги, там все є. А тут, якщо ми відсоединимося, що тут буде? А бюджет який у нас буде? Копійки. Поки построїть усе, нас вже не буде. А що його чекати? А там все на місці. І всі ми привикли вже до міста. Люди вже почали сперечатися один з одним щодо того, який варіант об'єднання найкращий, як до них вийшли організатори зустрічі. Сільський голова оголосила мету зібрання. Сільська громада, до якої будуть входити Лисівська сільська рада, Петрівська сільська рада і Краснянська. Зараз Сонцівська сільська рада. Жителі Петровської і Сонцівської сільської ради погоджені на те, щоб центр був в селі Лисівка. Тобто формується нова сільська громада. Директор місцевої агрофірми і депутат районної ради Олександр Кеба, який одним із перших і заговорив про утворення невеликої сільської громади з центром у Лисівці, розповів односельцям, чому вважає цей варіант найбільш прийнятним. Я вважаю, що громадські влади не в стані справитися з нашими проблемами. Вони можуть і в стані, якщо захочуть. Але якщо з 37 депутатів буде 2 депутати сільських, право голосу буде у цих депутатів? Люди гаряче обговорювали цей варіант і задавали питання. Особливо цікавило їх, чи буде така громада економічно самодостатньою. Я вам пропоную 2 тисячі гектарів умножайте 5 тисяч гектарів в Совєті, 10 мільйонів. Достатньо? Ні. Як ні? А тому що ні. Та бюджет 2 мільйони в селі, зараз 2 мільйони. Нічого почти. Ні, недостатньо. Ви просто хочете сказати, що... Один фермер, а землі у вас 5 тисяч гектарів. Ви просто, баба, я обрадую. Це ж кожен заплатить. На зустрічі була присутня також ініціативна група з Петрівської сільської ради, яку лисівці запрошують в свою громаду. Нам була пропозиція дана Новотроїцька громада, там Новоелизаветівка, але наші жителі села, коли ми ходили в кожне село, вони запитували, а чому Новотроїцьке, воно від нас далеко. Ми пояснювали, тому що ми, у нас жителів мало і у нас немає інших пропозицій. Ми не можемо, вони б хотіли до Лисівки, скажімо, приєднатися. А зараз з'явилася така можливість і тому ми приїхали сюди. Трохи пізніше на обговорення завітали представники Покровського міськвиконкому, які нагадали, що чекають лисівців у своїй громаді. На сьогоднішній день Покров вполне самодостаточний город. Я думаю, що ну, для города, да, а для селя ні. А нам нічого. Абсолютно. Я вже на багатьох зустрічах говорила. Для нас нічого город не робить, абсолютно. Ну, поймите, ми на сьогоднішній день... Ми навіть город приїдемо, до кого обратитися, ми не знаємо. В рамках свого зараз бюджету і настоящої адміністративної реформи, яка зробила, ми не можемо вам нічого зробити. Для цього і предполагається процес об'єднання. Понимаєте? Сьогодні Трибушкіні задаюсь, буде Петров або Іванов. А всі обіцяють золоті гори, а тут ми знаємо, це своє. Знаєте, ми не обіцяємо золоті гори.
Більшість селян цікавлять насущні питання. Чи будуть робочі місця? Чи не закриють об'єкти соціальної сфери? Де і в якому форматі отримуватимуть медичну допомогу? А головне, чи буде після об'єднання краще жити? Лисівці розійшлися з домашнім завданням – обдумати усі озвучені варіанти громад і згодом висловити своє остаточне рішення.